Ужгороді відбулася офіційна зустріч голови облдержадміністрації Олександра Ледиди з делегацією краю воєводина Республіки Сербія. Мета зустрічі – підписання двосторонньої угоди про співпрацю між Закарпаттям та сербським регіоном воєводина для налагодження туристичних, освітніх та економічних зв'язків. На території Сербії проживає майже 15-тисячна русинська національна меншина, тому йшлося про перспективу відкриття центру дистанційного навчання у ЖНУ в одному із сербських вишів. Як зазначають обидві сторони, йдеться не тільки про культурні зв'язки, а й про серйозну різногалузеву співпрацю. Це початок. Починаємо з культурних зв'язків, спортивними зв'язками, економічні зв'язки. Ми потихеньку починаємо співпрацювати в цьому напрямку, тому що це перший договір Закарпатської області із краєм воєводин Республіки Сербія. Нас руснаців, хто живемо 600 кілометрів. Для нас, русинів, які живуть за 600 кілометрів своєї історичної батьківщини, дуже важливо бути сьогодні тут і підписати перший міжнародний документ, де йдеться сам про русинів. Ми будемо чекати Олександра Ледиду у нас у воєводині, аби почати ту співпрацю, яку ми сьогодні задекларували. За нас, руснаців, хто живемо в воєводині у Сербії. Генеральний консул Генерального консульства Угорщини в Ужгороді Йожеф Бачкаї отримав високу нагороду за активну зовнішньополітичну діяльність та сприяння розвитку дипломатичної служби. Відзнаку другого ступеня генконсул отримав від спілки дипломатів України. Таким чином, активну та плідну діяльність пана Бачкаї відзначили на найвищому державному рівні. Слід зазначити, що на Закарпатті жоден із закордонних дипломатів не отримував такого рівня нагороди. Діяльність генерального консула Угорщини в Ужгороді пана Бачкаї і очолюваної ним установи є вельми активною. Як стосовно традиційних сфер, маю на увазі політику, економіку, культуру, так і дуже важливо те, що останнім часом саме у сфері духовній ми спостерігаємо серйозну активізацію роботи. Маю на увазі організацію цілого ряду дуже цікавих імпрез у культурному житті нашого краю за участю всесвітньо відомих угорських митців, що однозначно нам дає можливість краще пізнати культуру нашого найближчого сусіда з одного боку, з іншого боку дуже гарно і якісно урізноманітнює культурне життя нашого міста. Маю за честь, що українські дипломати нагородили мене своєю найвищою відзнакою. Навіть не сподівався, що спільнота дипломатів всієї України відзначить мене. Я прийняв нагороду з великою вдячністю. Відносини між нашими країнами добре розвиваються. Попереду багато можливостей. Угорщина є прибічником євроінтеграційних прагнень України. Сподіваємося, що у Вільнюсі буде підписаний документ про асоціацію. Пряші – одне з тих словацьких міст, де діаспора українців найбільша. Саме тому підписання угоди про співпрацю між новинарями цього краю та закарпатськими журналістами є досить важливим та потрібним кроком для обох сторін. Ці дві країни дуже близькі, особливо і Закарпаттям. Тим більше, що колись це була одна країна, нині їх розділяє кордон. Часто буває таке, що люди не знають один про одного. Люди зацікавлені у пізнанні один одного та традицій сусідніх країн. Я сподіваюся, що ця транскордонна співпраця буде поглиблюватись і зміцнюватись, а з часом, можливо, навіть зникнуть кордони. Підписали угоду в будівлі Пряшівського синдикату новинарів. Сторони висловили сподівання на плідну співпрацю та реалізацію нових можливостей. Зокрема, саме завдяки даній угоді вони спільно зможуть взяти участь у проєкті одного з норвезьких фондів. Він фінансуватиме медіапроекти, що висвітлюють словацько-закарпатські відносини у прикордонних районах. З'явилася нова можливість. Після 30 вересня, коли було словацькою владою спільно із норвезькими фондами оголошений конкурс на отримання грантів, де є однією з пропозицій – це покращення прикордонного обміну інформаціями. Норвезький фінансовий механізм виділить до 1 мільйон євро на ті проекти, які оберуть найкращими. Тож найближчим часом медіапростір між Закарпаттям та Словацькою Республікою може стати значно ближчим, а сусідні народи дізнаватимуться більше одне про одного.
Найближчі європейські сусіди, з якими географічно межує Виноградівський район – Угорщина і Румунія. Нині найактивніша співпраця зафіксована на інвестиційному ринку. Особливо тісні зв'язки Виноградівщина підтримує в міжнародних культурних сферах. Водночас голова районної адміністрації Михайло Кочіш висловлює сподівання, що усе напрацьоване матиме й тривалу економічну площину. Від цього напряму залежить і подальше транскордонне співробітництво. Наразі сили направлені на розвиток інфраструктури міжнародних пунктів пропуску. Є вже відповідні розпорядження голови райдержадміністрації про відведення детальний план територій. І під будівництво як і митного поста Дяково, так і, в принципі, розбудови пункту пропуску Вілок в частині здійснення пропуску каноїстів. Це питання вже давно стоїть і з угорської сторони піднімається. Допоки ж один новаційний проект лише виношується, інший туристичний країни-сусідки вже реалізували. Мова йде про велосипедну доріжку, збудовану в рамках міжнародного велотуристичного маршруту, що пролягає через 4 країни – Угорщину, Словаччину, Румунію та Україну. Загальна протяжність маршруту – майже 100 кілометрів, вартість проєкту – 460 тисяч євро. На території Закарпаття велосипедна доріжка прокладена вздовж 20 кілометрів. Починається вона у Берегівському районі і тягнеться аж до села Вилок Виноградівського, які одночасно служать і пунктом пропуску в Угорщину. Велосипедна доріжка проходить вздовж угорського кордону. Вона починається на території Берегівського району і продовжується тут. У цьому році, на початку літа, вона відкрита була і протяжністю 2700 кілометрів. Ще один знаковий проект у селі Вилок – пам'ятник Турул. Його встановили у 1903 році на честь переможної битви куруців проти габсбурзьких монархів. За легендою, саме птах Турул у дзьобі приніс Ференцу Ракуці II переможний меч. Проте під час війни оригінал пам'ятного знаку знесли. Відновити його вдалося лише у 1989 році. І з тих пір біля нього проходять святкування з нагоди початку цієї революції під проводом Ференца Ракуці II за участю не тільки представників нашого регіону, але й угорської знаті та представників угорського парламенту. Виноградівщина – особливий край, де справді є що показати і є чим зацікавити туриста. Чи не тому голова районної адміністрації розвиток району бачить саме у туристичній галузі? Ті наші місця, які не характерні для інших районів, це і Очанський замок, це і перша Євангелія, яка написана на замку Нялуб, це і первісна стоянка, перша стоянка первісної людини. Це і ті культурні надбання, традиції, які на сьогоднішній день є, вони дають і показують, що Виноградівський район перспективний у туристичній галузі. Тим більше, що пов'язано це із двома переходами з Угорщиною і Румунією. Це також є великий плюс. Більше століття у цій місцевості не грала музика, не танцювали дівчата та не гуляли пари. Природній парк австрійських графів Шенборнів практично зник з мапи Закарпаття. І лише 3 роки тому знайшлися ентузіасти, які узялися відреставрувати історичне надбання країни. Це колесо залишене, невеличкі жорна. Тут валялися однозначно, це свідчить про те, що тут був млин, ми його спробували відтворити. Також ми знайшли погруддя зламане в руках, яке тримало золотого тільця, це лука, це його символ. Баварська лінія роду Шенборн-Визентейт по собі залишила чималу архітектурну спадщину – палац, мисливський будинок та парк. Шенборни захоплювалися гороскопами та релігією, містикою та наукою. Саме тому у парку відтворили календар друїдів з екзотичних дерев, а ковані мости позначають зодіакальні знаки. У всього, чого торкнулися руки реставраторів, є символізм. Посеред озера зведений острів, який з висоти пташиного польоту точно відтворює географічні контури Австро-Угорської імперії. Сосна на острові символізує Закарпаття. І я тішуся, що такі об'єкти вже з'явилися в Закарпатті. І будемо рекламувати австрійцям, відвідувати їх. Уже у перший день роботи легендарний парк відвідали більше сотні туристів. Вони отримали можливість проїхатись довкола озера у справжніх старовинних каретах з
скуштувати вишуканий французький десерт крокенбуш і торкнутися історії. Я надеюсь, что сегодня я получу здесь массу интересной информации. Я хочу очень поблагодарить всех организаторов. Я даже не знаю, где остановиться. Настолько разнообразные краски, настолько все красиво, что вот хочется задержаться и здесь, и здесь, и здесь, узнать больше. Поэтому я думаю, что сейчас я здесь очень хорошо отдохну. Ехали в глухие горы и приехали здесь, ну, можно сказать, Франция или Австрия, не знаю даже, чем это сравнить. Эту красоту, эту организацию, эту природу сумасшедшую. Это все впечатляет и, конечно же, дарит массу положительных эмоций, которые оздоравливают нас. В найближчих планах розробка і друк історичних буклетів, щоб кожен з відвідувачів зміг дізнатися про найменші секрети Закарпатського парку Шенборнів. Шарішська художня галерея у місті Пряшеві на декілька днів зібрала відомих європейських карикатуристів та прихильників цього сатиричного жанру. Як стверджує організатор міжнародного конкурсу карикатур Петер Разус, цей цікавий вид мистецтва популярний у всьому світі. Так, того року займалися за те три. Цього року у порівнянні з попередніми роками була найбільша участь, тому що свої роботи нам надіслали 298 авторів зі всього світу, від Нової Зеландії до Фінляндії, з Болгарії, Польщі та України. Тобто країни, де розвинений цей вид мистецтва, але досить сильні роботи були турецьких та іранських художників. Загалом на третьому міжнародному конкурсі карикатур, який цьогоріч був присвячений темі вимивання мозку, представили 1160 робіт з 51 країни світу. Ці веселі картинки, які карикатуристи надсилали переважно електронною поштою, оцінювало міжнародне журі, головою якого цьогоріч був Бернард Боутон із Бельгії. Я вперше приїхав до Пряшева на цей захід. З радістю можу стверджувати, що даний конкурс я би вніс до десятки найкращих конкурсів світу. Після декількох турів відбору міжнародне журі зійшлося на думці, що перше місце цьогоріч помандрує до Польщі. Автором найкращої роботи став відомий польський карикатурист Павло Качинський. Міжнародний конкурс карикатур є частиною проекту, що фінансується Вишеградським фондом та Міністерством культури Словаччини. Партнер даного проекту і благодійний фонд «Кореспондент з Ужгорода». В цьому році, як на мене, більш цікавих робіт, більше таких робіт, до яких я дійшов і вже почав посміхатися. На перший погляд я не зміг вийти, дві чи три, чи треба було обійти всі ці роботи, щоб вибрати. Дуже багато робіт, як Петер сказав, понад 1100 робіт було із 51 країн, так що дуже важко було вибрати. Значну частину веселих картинок з третього міжнародного конкурсу карикатур «Чхання мозку» найближчим часом представлять і в обласному центрі Закарпаття.